Американці, німці і китайці у трійці лідерів розробників вакцини проти коронавірусу. І вже наповну відбуваються випробування на людях. Наші колеги з «Голосу Америки» поспілкувалися з американським студентом, який зголосився взяти участь у тестуванні препарату. Наталія Леонова продовжить. До нормального життя у повному обсязі світ повернеться лише з появою вакцини проти коронавірусу, кажуть експерти. Сьогодні її розробкою займаються ведучі фармацевтичні компанії по всьому світу. Американська компанія Pfizer та німецька BioNTech цього тижня оголосили про початок одного з найбільш перспективних випробувань вакцини проти COVID-19. Участь у випробуваннях беруть студенти американських медвишів. Майкл Сікорський готовий стати частиною історії. Він вже сьомий медстудент, який отримав ін'єкцію пробної вакцини проти коронавірусу COVID-19. Я відчуваю відповідальність та обов'язок, як молода, здорова та доросла людина взяти участь у цих випробуваннях. Сікорський входить у групу 361 учасника першої фази випробувань вакцини, які проводять американська компанія Pfizer та її німецький партнер BioNTech. Компанія одночасно випробує 4 вакцини. Вакцина вводить невелику кількість генетичного коду вірусу у вигляді РНК. Організм людини продукує вірусний білок, і імунна система реагує на нього як на чужорідний, що викликає імунну реакцію і продукування специфічних антитіл. Тепер організм готовий, він має пам'ять. І як тільки справжній вірус постукає у двері, ми миттєво його перехопимо. У гонці за приборкання вірусу наразі беруть участь сотні компаній по всьому світу. Так, американська компанія Moderna разом з Національним інститутом здоров'я вже проводить другу фазу клінічних досліджень. Тестує ефективність вакцини на основі РНК на людях. Перша фаза випробування тестування безпеки вакцини успішно завершилась минулого місяця. На етапі випробування вакцини також компанія Inovio, китайська CanSino Biologics, Оксфордський університет. Науковці ж у Ханю та Пекіну у своїй роботі використовують старий метод введення пасивного вірусу. Ведучі вакцинологи прогнозують появу ефективної вакцини вже в жовтні. Виклик буде в тому, щоб мати достатню кількість вакцини, щоб розповсюдити її належним чином. А поки на учасниках випробувань науковці перевіряють безпечність пробної вакцини. Кожного дня о 9 годині мені на телефон приходить нагадування – заповни свій щоденник безпеки. Я беру термометр, який мені видали, вимірюю температуру. Потім відповідаю на кілька запитань, як то, чи є в мене якісь болі, чи є в мене гарячка, набряки, чутливість. Якщо випробування пройдуть успішно, вакцина проти коронавірусу з'явиться вже до кінця року. А це безпрецедентна швидкість у галузі імунізаційної медицини. Наталія Леонова, Сашко Даниленко, «Голос Америки». We'll be right back.